батьків з Днем Святого Миколая! Дорогі воїни, дуже вдячна вам, що я живу під мирним небом. Бажаю вам якнайшвидше повернутися додому живим. Рідні на вас чекають. Бажаю здоров'я, терпіння і витримки. Дякую нашим воїнам, що я можу добре навчатися. Дуже вдячна нашим воїнам за те, що я можу вільно подорожувати нашою прекрасною Україною.